Южненський хімік програв у другому матчі 2022 року. Після поразки в Кубку країни харківським «Соколом», яка не мала негативних наслідків для южненців, через порушення суперником ліміту на легіонерів, відбувся розгром у Тернополі. Вже у першій чверті захист гостей дозволив тернопільському клубу набрати 28 очок. А на велику перерву команди йшли за рахунком 49-34, не на користь хіміка. На початку другої половини матчу підопічні Віталія Степанівського спробували повернутися у гру та навіть суттєво скоротили різницю у рахунку. Але зупинити лідерів Тернополя Джозефа Фурстінгера та Туре Мюрі южненцям не вдалося. Найкращими ж у складі хіміка були Вадим Козак – 18 очок, у тому числі 4 точні триочкові, та Домінік Моріс – 14 очок та 4 підбирання. Кінцевий підсумок гри – 73-89. Команда противника все чітко зробила, дуже багато допустили потерь. Очень много пропустили в нападении подборов. Очень обидно, но мы, даже если поражение, будем сильнее и готовимся к следующему игру.